Протягом останніх 5 років безпосередньо в Кривому Розі не було жодного випадку викрадання терміналів чи грошей з них. Так стверджує Служба безпеки Приватбанку. Вони при цьому віддають належне професіоналізму місцевої міліції, яка розкриває 90% правопорушень, направлених проти роботи закладу. Та вже в поточному році загребущі руки злочинного світу дотягнулися і до стабільного Приватбанку, в тому числі і в Кривому Розі. Коли Служба безпеки банку спільно з міліцією вираховували зловмисників, вони і не підозрювали, якого окрасу набуде, здавалося б, проста історія викрадання грошей з терміналу. Спочатку варто зазначити, що всі банківські термінали оснащені спеціальною системою сигналізації. До того добре налагоджена співпраця зі спеціальними охоронними підприємствами, які здійснюють не лише охорону закладу, а й контролюють всі термінали. Ті, в свою чергу, підключені до системи сигналізації та виведені на пульт. В разі спрацювання системи сигнал надходить до чергової частини охоронного підприємства та дублюється в Службі безпеки. Таким, здавалося б, надійним є захист від непроханих гостей з нечесними намірами. Тому, коли спрацював сигнал втручання чужого в систему терміналів, чергова група охоронної фірми відразу виїхала на місце. Ну, в зв'язку з тим, що, ну, скажімо так, час кожного преступлення, ну, приблизно 40-60 секунд. Тобто, мгновенно скривалася дверь, виламувався термінал з допомогою лома, його виносили, вот, і, ну, просто не успівала фізично оперативна група задержати. Двічі на банківські термінали було скоєно зухвалий напад, і обидва рази злочинці діяли швидко, злагоджено та, вибачте, професійно. Відчувалося, що то були незвичайні взломщики. Вони були добре обізнані з роботою охоронних структур та знали, скільки часу в них є, коли краще активізуватися, під яким кутом треба ставати стосовно камер спостереження, якими обладнано термінал. Камери відеонаблюдення зафіксували. Ну, во-первых, можна розуміти, що це було ночне час. Вот, ну, во-вторых, номера были специально, скажем так, изменены, то есть были изменены на другие номера. То есть, ну, первоначально по горячим следам не удалось установить преступника. Дело в том, что камеры были частично закрыты, вот, частично были со стороны спины. То есть, да, лиц не удалось установить. Було зрозуміло, що правоохоронці мають справу не з дрібними злодюжками. Після кожного епізоду розшуковці управління внутрішніх справ міста практично не залишали приміщення банку. Вони активно співпрацювали зі Службою безпеки та охоронною структурою. Було проведено ретельний аналіз кожного епізоду, відпрацьовано всіх можливих підозрюваних. Поступово ниточки, що вели до злочинців, ставали все міцнішими та товчими. Саме головне, несмотря на те, що преступники пыталися якими-то технічними способами заглушить сигналы, которые шли с терминала, вот, ну, полностью им это не удалось. Вот, но благодаря этому все-таки удалось первично выйти на, ну, получить какие-то первичные данные в отношении преступников. Ну и потом, конечно, нужно сказать спасибо милиции, которая сумела до конца отработать, вот, довести до логического конца и задержать данных людей. В них було вилучено речові докази, що підтверджували причетність до злочину. Серед них і прилади для заглушування сигналів, що надходять з терміналів на пульти охорони. Не варто прирівнювати це до технічно досконалої шпигунської апаратури. Виявляється, такого добра зараз навалом. Не скажу, що зовсім легкодоступні, але, в принципі, при определеному знанні, при определеному умінні, ну, можна знайти ці средства, можна їх самим зробити. Це складно, але, в принципі, робиться. Конечно, стопроцентной гарантии не дает никто, да, даже в данной ситуации люди, хотя и готовились, не удалось им полностью погасить этот сигнал, но определенные трудности в расследовании не сумели создать. Через 10 днів після скоєння злочину правоохоронці вже отримали першу інформацію про ймовірних злочинців. Вона підтвердилася, плюс докази. Та незважаючи на залучені речові докази, зловмисники все одно ще мали змогу відкараскатися від звинувачень. Очень трудно было, скажем так, найти доказательства, вот, и фактически, скажем так, понимаете, люди, преступники не были с поличным задержаны непосредственно. То есть пришлось провести огромнейшее количество сотрудников милиции оперативных действий, следственных действий, и только после этого удалось их, ну, скажем так, изобличить.
І крім всього іншого, пред'явити загальну суму збитків. А вона склала по першому терміналові 150 тисяч гривень, по другому – 50. Тут враховано не лише вкрадені з апаратів гроші, а й вартість знищених терміналів. На цьому можна було б завершити цю історію про торжество справедливості, але вона набула зовсім несподіваного продовження. Про це на прес-конференції з криворізьким журналістом повідомив начальник управління внутрішніх справ міста. Виявилося, що паралельно працівники Служби безпеки України вже якийсь час спостерігали за даною групою зловмисників. І навіть вони не могли очікувати такого розвитку подій. Привернула до себе увагу приналежність фігурантів до силових структур. В дану групу входили один сотрудник міліції, діючий, один бувший сотрудник міліції із одного підрозділення і три чоловіка гражданських. Стає зрозумілим така обізнаність фігурантів в організації роботи охоронних банківських структур. Але Приватбанк був не єдиним об'єктом, що потрапив в їх поле зору. На сьогодні встановлена їх причастність к анонімному мініруванню кінотеатрів «Мультиплекс» і «Олімп», які були у нас 9 мая. Ці дії також мали на меті своєрідний моніторинг дій правоохоронців. Вони мали досконально визначити, як зараз працює міліція в різних екстремальних умовах. І все це робилося не для скоєння якихось дрібних злочинів. Один із членів цієї групи мав зв'язь з Слов'янськом. Приблизительно в апрелі місяці і наш сотрудник в тому числі знаходились в місті Слов'янське і мали відношення з стрілком. Всі ці відносини строїлись тільки на комерційній основі. Групі наполегливо пропонували за достойну оплату активно зайнятися дестабілізацією обстановки в місті. Предлагалось захватити горисполком, школу. В кінці кінців предложено було 50 тисяч доларів вознаграждення за захват одного із райвідділів. Також предлагалось терористами забросати одну із стоянок бутилками з коктейлями Молотова. За це предлагалось 10 тисяч доларів. Окрема програма стосувалася і криворізьких мітингів. На них рекомендовано було звернути особливу увагу. Вони також мали свої розцінки. Мітинги націлені були на дестабілізацію обстановки, проросійською символікою, закликами, лозунгами. За це теж предлагались гроші. Наші криворожані на ці умови соглашались, але тільки при наличі гроші. По місту пливли чутки про можливі провокації 9 травня та в день виборів. Останній минув спокійно, а от день перемоги міг закінчитися погано. Виявилося, що правоохоронці непомітно для городян затримали групу молодиків з битами та шоломами. Чи мали вони відношення до цього угрупування, невідомо, але небезпека була надто близько. Словом, завдяки вчасному реагуванню працівників СБУ та міліції, гроші на сепаратистські безлади зі східних регіонів не дійшли до Кривого Рогу. І наші доморощені сепаратисти не покращили свій матеріальний стан, а заодно і не потурбували наш спокій. Ну, майже. Всі затримані отримали запобіжний захід згідно ступеню їх провини. Що буде з ними далі, вирішить суд. А зараз я скажу речі, які, можливо, не всім сподобаються. Це особисто моя точка зору. Я можу зрозуміти людей, які вчиняють нехай якісь неприйнятні для мене речі згідно власній позиції та переконанням. Частина тих, хто сьогодні на Донбасі виступають проти України, напевно, мають якісь аргументи і впевнені у власній правоті. Звичайно, я не маю вбивць на увазі. Але коли зраджують за гроші, це, як на мене, найнижча ступінь підлості та нікчемності. Я чомусь була впевнена, що таких не може бути серед криворіжців на вулицях нашого патріотичного міста. Як боляче помилятися.